До інших новин. 11 680 випадків COVID-19 зафіксовано в Україні минулої доби. 457 пацієнтів померли. Одужали більше 14 тисяч людей. Найбільша кількість інфікувань у Києві – 1500. Далі йдуть Харківщина та Львівщина, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Ми вийшли на пік захворюваності, на пік третьої хвилі, і зараз ми поступово, ситуація почала стабілізуватися, тобто ми вже це бачимо по всіх регіонах. На минулому тижні на 2000 менше було госпіталізовано осіб, ніж на позаминулому тижні. Також ми це бачимо по кількості викликів нашої швидкої.